Сьогодні у Тернополі о 13-й годині в Центрі дозвілля та молодіжних ініціатив імені Довженка відбудеться захід для учасників соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Вони зустрінуться з переможницею всеукраїнського конкурсу краси та особистості «Перша леді 2018» у Тернопільській області Андріаною Бурміцькою. Зазначу, проект «Єднання поколінь» діє у Тернополі із жовтня 2017 року. Це ініціатива для людей похилого віку. Організатори щотижня влаштовують для них зустрічі з цікавими людьми, майстер-класи, перегляди фільмів та інші розваги. До 17 серпня у Збаражі діє табір «Go Camp». Троє волонтерів з Єгипту та Сполучених Штатів Америки навчають дітей англійської мови. Участь у проєкті для дітей безкоштовна. Сьогодні наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкується із волонтерами. Не пропустіть його репортаж о 19-й годині. Сьогодні о 10-й годині ранку у Києві під стінами Міністерства фінансів України відбудеться пацієнтська акція «Мінфін запали свічку». У ній візьмуть участь пацієнти, хворі на первинні імунодефіцити та ювенільний ревматоїдний артрит. Вони вимагатимуть фінансування на закупівлю ліків для дорослих пацієнтів. Наразі за державний кошт лікуються лише діти з цими захворюваннями. Після досягнення 18-річного віку пацієнти мають купувати ліки за власні кошти. Більшість пацієнтів через непідйомну вартість лікування припиняють свою терапію. Про це нам розповіла Ольга Меуш, представник громадської організації «Рідкісні імунні захворювання», а також мама 18-річної дівчини, яка хворіє на первинний імунодефіцит. Зазначу, що 9 серпня Міністерство охорони здоров'я України прийняло пропозицію Всеукраїнської громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» про фінансування дорослих з первинним імунодефіцитом. Тепер учасники акції планують звернутися до Мінфіну за відповіддю, чи буде фінансування на закупівлю ліків для людей старших 18 років. І у Тернополі триває 6-й всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби пам'яті колишнього президента Федерації Тернопільської області Євгена Ворка. Сьогодні другий день змагань. Участь у турнірі беруть юніори 1998 та 2000 років народження. Змагаються спортсмени у різних вагових категоріях від 55 до 130 кілограмів. І це всі новини на цю пору. Зустрінемось через півгодини. Я розповім вам новини від усіх спецслужб.